Смотри, у Лугани солба такие. Что там? Ты с моим зрячим оком бегом читаешь, Дима комментирует, я бегом дивлюсь. Не, ну я читать так особливо не буду. Єрмі Адзані. Я зрозумів, що воно вірменія, ти відео третій рік. Вірменський, бачиш, це що? Ну, якийсь рукопис, по-моєму. Час особливо, ми будемо. Книжечки, прошу. Ні, є вуличка. Квартали чи вулички? А, взагалі були три квартали. Богородиця на Престолі. Чи видно інсталяцію дану? Дятлик. Храм Ірода. Туди, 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 туди. Ми йдемо туди, але не читаємо книжок. А це що? Подружжя. Рудня вірність в минулому. Ні-ні, до. Подружжя вірність в минулому. То ж це вони є самому. Вони є, так, ось подивіться. Висоцької культури. На Тернопільщині, бачите? На Тернопільщині. Релігійне вірування давніх слов'ян. Ти лише маленький.
19-20 століття. Давнього світу. Сакральне і ужиткове олово з приватних колекцій. Покидаємо під землю. Так що можна і післязавтра з ними прийти. Да, тут треба, ні, тут треба гуляти, читати. Якраз про церкви почитали. Ось дивися, церква Ігоря. Де ти її бачиш? Це, напевно, не у Львові. Ну, бачиш, там Луцькано, Летичівська, Мостиська, Жукова. Ага, Луня. Це... Де ти бачиш? Це Луцька. Воно князя Лева і церкви Петра і Павла, Ігора, Качора. Мостицька, Луцька, ну це порізне. А можна було зробити українічку? И небо ж так на мне поставило чуть-чуть на місце и мільш, кобєто, мільш. Я все чуше прошу, що вимовшення твоє добро. Так. Виправа чужого, которая зачинилася в чисте в 1095 року. То вона прийшла не тільки якісь певні документи, які це Карету наскочену на камінь, і карета перекинулася. Він вирішив тут же кучера застрелити. Витягнув пістоля, стріляє раз усічка, другий раз усічка, третій раз усічка. Кучер в цей час стояв на колінах і молився Почаївська, Боже Матір, рятуй мене. І той каже, я тебе помилую, якщо ти мене відвезеш на це святе місце. І коли він відвідав Почаїв, то його життя до коріну змінилося. Почаїв і хто був? Любите виїздити до церкви. Там є скеля, це такий символізм, і там є відбиток стопи Марії. І з того місця, з цієї скелі, відбиває. І ось та, як зараз велично виглядає Почаївська лавра, це завдяки графу Потоцькому. У майбутньому він виділив більше 1 мільйона злотих на будівництво різних святинь, в тому числі і Почаївської лаври. Це астрономічна сума. За один злотий, щоб ви розуміли, в той час можна було придбати дві парочки для розповідь вершки. І подивіться на цей монах. Якщо ви уважно на них дивитися, такі лукаві, правда Бога. Тому ці монахи попали до нас з музею історії, релігії та атеїзму. Комуністи не любили духовенство і завжди, якщо хотіли подавати з негативної точки зору. Але я вас заспокою, як ви поїдете зараз по чаю, там приблизно такі монахи ходять і все продають. Святий мед, святу воду, святу проскурку, ну за такі ціни, що ж стидно, правда? Я був в аптеку музей. Ой,
погребена і все, під заміни. Проходить такі широкі, так? Можу вам оповідати, очищення душі, заховання душі від вплину сатана. Вологін сосна висвітлена випалюванням. Вологін сосна висвітлена випалюванням.